4 лютого 2011-го двоє комуністів, литвинівець і регіонал, реєструють у парламенті законопроект. Пропонують вдосконалити закон 2000-го про святкування Дня Перемоги, а точніше зобов'язати країну вивішувати 9 травня поряд із державним прапором ще й прапор Перемоги. Стяг детально описують. Зовнішній вигляд копій прапора Перемоги має відповідати вигляду штурмового прапора 150-ї ордена Кутузова 2-го ступеня Ідрицької стрілецької дивізії. Намагаючись убезпечитися від можливої критики про те, що мова йде про вивішування державного червоного прапора з серпом і молотом, з червоною зіркою там, і так далі, ті, хто зініціював постановку цього питання, запропонували ось саме таку формулу, апелюючи саме до такого прапора, який один з 9 вивішувався в ті травневі дні на фронтонах Рейхстагу. За 2 місяці обговорень на таку ініціативу реагують західні регіони. Івано-Франківська, Львівська і Тернопільська обласні та міські ради ухвалюють рішення заборонити вивішувати прапори із радянською символікою на державні свята, відтак і на 9 травня. За кілька днів Верховна Рада більшістю голосів ухвалює закон. Наприкінці цього тижня його підписав голова парламенту, однак президент і досі не розписався. Цей закон він ще не надійшов до адміністрації президента, тому я його не маю можливості підписати. Але як тільки він надійде, я його підпишу, цей закон, тому що я вважаю і переконаний в тому, що цей прапор, який майорів над Рейхстагом під час перемоги в 45-му році, це символ перемоги, з яким йшли всі учасники Великої Вітчизняної війни. Та навіть якщо це станеться, захід України пообіцяв залишитися непохитним. Вони не з'являться. Вони можуть з'являтися приватно, в домівках когось, в кишені когось. Вони не з'являться на державних офіційних установах. Я, як голова обласної ради, в тому числі і при вашій допомозі, звертаюся до громадськості краю проігнорувати всі можливі заходи, паради, блюзнірські урочистості, тощо, які будуть відбуватися в цей день. Я всіх громадян нашої області закликаю масово уникнути вживання червоної символіки комуністичної тоталітарної держави задля того, щоб зберегти спокій, мир і стабільність на території нашої області. Менш категоричні інші області. Попри те, що закон ще не підписаний, попри те, що у ньому йдеться про стяги винятково на 9 травня, червоні прапори почали з'являтися задовго до свята. Національний університет імені Шевченка став першим. Ці фото з'явилися в мережі наприкінці квітня. Активісти Чорного комітету зняли прапор і відіслали в Білорусію з аргументуванням 150-та Ідрицька дивізія – це Білоруський фронт. Цього тижня Державний архів Сумщини прикрасив свою будівлю прапором Радянського Союзу. Очевидно, прапору перемоги не знайшли. З'явилися поодинокі прапори на Черкащині, Херсонщині, Кіровоградщині. А це відео із Харкова. Стяг повісили біля входу у школу. Місцеві свободівці попросили зняти. З приміщення чемно винесли драбину і прибрали прапор. Знімати радянську символіку закликав і Дмитро Корчинський. У відеозверненні заявив, скуповує прапори, щоб пізніше продати. Я категорично проти вандалізму і блюзнірства, але інтереси колекції понад усе. Ми збираємо колекцію червоних прапорів з державних установ. Не буду приховувати, з метою пізніше перепродати. Ви, наші юні колекціонери, знімаєте прапор з державної установи, фільмуєте це, бо це потрібно нам в якості сертифікату відповідності, дзвоните по вказаному телефону і передаєте нам до 3-ї години дня 9 травня. 100 доларів. Непоганий приробіток до студентської стипендії. Дискусії про те, який саме прапор мав би висіти у День перемоги на державних установах, нескінченні. Директор Інституту пам'яті – зазвичайний радянський. Символом був червоний прапор. Мова не про те, що конкретно на ньому написано. 150-та там Ідрицька дивізія, там чи ще щось написано. Мова про загалом символ, під яким воювали, під яким було здобуто перемогу. За словами історика та політолога Олександра Палія, справа зовсім не в символах. Мотиви у влади були зовсім інші. Червоний
прапор – це прапор тоталітарного режиму, який з одного боку воював з Гітлером, з іншого боку, перші два роки світової війни був найкращим і найголовнішим союзником гітлерівської Німеччини. Всі попередні роки ніхто не заважав використовувати під час параду червоні прапори. Вони використовувались, бойові прапори несли разом з синьо-жовтими і не було ніякої проблеми. Суть цієї історії – це просто приховати падіння рейтингу, приховати провали в соціальній, економічній політиці і зіштовхнути лобами різні частини народу або часто одних і тих же людей в одних і тих же сім'ях. За логікою тих, хто ухвалював червонопрапорний закон, нам варто думати і про інші перемоги, певен актор Богдан Бенюк. За Союзу він грав у кіно радянських солдат. Нині проти будь-яких проявів комунізму. Каже, треба вивчати природу тих чи інших символів, а не розвішувати їх без пояснень. Можна витягувати ще й прапор трьохколірний із двоголовим царським орлом, бо ми ще й в Першій світовій війні Україна брала участь і також переможці. То де ж ми святкуємо, не святкуємо першу перемогу, тільки другу? Логіки абсолютно ніякої немає. За підрахунками громадської організації «Відсіч», виготовлення копій прапорів перемоги обійдеться країні у 30 мільйонів гривень. Цікаво, що у законі джерел фінансування не вказали, які не визначили карання за відмову виконувати цей закон. Юлія Банкова, Віталій Кваша, ТВА.